Далі сьогодні в рамках проведення протипожежного тренування з мешканцями гуртожитку номер 2 Львівська комерційна академія спільно з Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності продемонструє вам, як необхідно діяти при евакуації, які методичні рекомендації отримують потерпілі від психологічної служби, як отримують медичну допомогу, як проводиться рятування людей та як здійснюється гасіння на висотах. Yeah.